Асоціація міст провела у жовтні-листопаді минулого року всеукраїнське соціологічне опитування з метою підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування. Ідею та фінансування надали колеги з Норвегії, де подібні дослідження давно стали нормою. Чимало людей думають, що в Норвегії все чудово чи ідеально. Але я запевняю, що є ряд речей, якими пересічні норвежці незадоволені, і на місцевому рівні також. Якщо політики не знають, що відбувається, якщо думки людей вони дізнаються тільки на виборах кожні 4 роки, то важко зрозуміти, у чому ж проблема. У вашому місті в Чернігові було опитано 100 респондентів, саме тому варто звернути увагу на велику похибку вибірки. І ми можемо говорити про те, що вона є ілюстративною для Чернігова, однак достовірною, зважаючи на те, що вона відповідає статевіковій структурі вашого міста. Поквартирне опитування містило 14 запитань до влади. Приміром, чи довіряють громадяни політикам, чи є з ними зворотній зв'язок, чи можуть звичайні люди впливати на керування містом. Результати показали, що мешканці Чернігівщини добре обізнані про реформу децентралізації і часто вдаються до діалогу з місцевою владою. Якщо в 2014 році лише 16% жителів вашого міста відмічали, що мають можливість впливати на прийняття рішень на місцевому рівні, то в 2017-му вже 38% жителів Чернігова говорять про те, що мають там певний, незначний або навіть значний вплив. І це неабияке досягнення, знову ж таки. Звіт з результатами опитування соціологи виклали на 79 сторінках. У ньому, серед іншого, зазначено, що люди за останні 3 роки стали більше довіряти місцевій владі. 70% опитаних вважають, що робота органів місцевого самоврядування стала кращою.